Сьогодні Володимир Зеленський у Сполучених Штатах Америки проводить двосторонні зустрічі з лідерами інших країн, а також організацій. Він там зустрівся вже з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, подякував йому за підтримку України під час перебування на посаді генерального секретаря Альянсу, за зусилля для об'єднання світу, щоб допомогти Україні зміцнити нашу армію, повідомив президент. Також Зеленський обговорив з ним необхідність посилення української ППО, продовження роботи заради того, щоб наша держава отримала запрошення в НАТО якомога скоріше. Крім того, Зеленський зустрівся з прем'єром Канади Джастіном Трюдо, обговорив з ним реалізацію формули миру, військову підтримку України та ситуацію на полі бою і потреби наших захисників. Також Володимира Зеленського у Нью-Йорку була зустріч із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Він запросив турецького лідера відвідати Україну найближчим часом, а також обговорив з ним імплементацію формули миру з особливим акцентом на забезпеченні свободи судноплавства в Чорному морі та лідерській ролі Туреччини у відповідному пункті формули. Крім того, Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Словенії Робертом Голобом. Ну, а Росія тим часом готує удари по трьох українських атомних електростанціях, застеріг Раду безпеки ООН президент України Володимир Зеленський. Напередодні він заявляв, що Росія використовує китайські супутники і фотографує деталі на ядерних об'єктах в Україні, щоб, імовірно, завдати по них удару. Також Зеленський там само під час засідання Радбезу закликав усі країни взяти участь у наступному саміті миру. За його словами, це процес, який призведе до справедливого миру. У нас є формула миру, у нас є статут ООН, потрібна лише рішучість. Росія знову намагається знищити нашу енергосистему, і цієї осені вони навіть більш цинічні. Готуються атакувати три наші атомні електростанції. У нас є ця інформація, і у нас є докази цього. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що жодні ваші цінності не мають значення для Москви. Подібний російський цинізм продовжуватиме вражати, якщо йому є місце у світі. Тим часом міністр закордонних справ Китаю, який також брав участь у засіданні, попередив, що удари по ядерних об'єктах, так само, як і по цивільних, неприпустимі. Очільник китайського міністерства Ван Ї закликав не розширювати зону бойових дій і не атакувати АЕС. При цьому Китай продовжує просувати свій так званий мирний план, що полягає у негайному припиненні вогню, відмові від постачання зброї Україні та утриманні від санкцій проти Росії. Ван Ї зробив заклик зупинити, як зазвичай вони говорять, конфлікт, і при цьому не назвав знову його винуватцем. Нагальним пріоритетом є дотримання трьох принципів – нерозширення зони бойових дій, відсутність ескалації, провокацій з боку будь-якої сторони, зокрема, заборона на застосування зброї масового знищення. Атомні електростанції та інші ядерні об'єкти не повинні бути цілями нападу. Цивільні особи та цивільні об'єкти не можуть бути цілями атак. Сам президент Бразилії Лула да Сілва в ООН також закликав розпочати реалізацію так званого «мирного плану», запропонованого його країною і Китаєм. Цей, так би мовити, план передбачає зупинку бойових дій по лінії фронту. Ну і про всяк випадок нагадаю, що лінія фронту проходить на сьогоднішній день також і по російській території. А тепер зацитую цей так званий «мирний план», що стосується України. На жаль, ми бачимо, що війна затягнулася, і перспективи миру не проглядаються. Уже очевидно, що жодна країна не зможе домогтися всіх своїх цілей військовим шляхом. Створення сприятливих умов для відновлення прямого діалогу між сторонами має ключове значення на цьому етапі. Саме такий сигнал міститься в шести пунктах домовленості, які пропонують Китай і Бразилія. Для того, щоб налагодити процес діалогу, і для того, щоб припинилися бойові дії, заявив цей Лула. Попри те, що китайсько-бразильський мирний план певний час тому вже критикував президент Володимир Зеленський, назвавши його деструктивним, да Сілва все одно прагне того, щоб цей так званий документ підтримали 20 країн глобального півдня найближчим часом.